всіх глядачів каналу ТТБ. Цієї осені на Суспільному стартує всеукраїнський проект «Виборчий округ». Головними героями нашої програми будуть народні депутати України. Проект покликаний, аби покращити комунікацію між народними обранцями та їхніми безпосередніми виборцями. Першим серед усіх депутатів Тернопільщини у нашій програмі погодився взяти участь Тарас Пастух, який у Верховній Раді представляє виборців міста Тернопіль. Тарас Пастух – український громадський діяч та політик, підприємець, народний депутат України 8-го скликання, член парламентської фракції «Об'єднання «Самопоміч». Свою політичну діяльність розпочав у 2006 році депутатом Тернопільської обласної ради. Згодом 2 роки очолював Бучацьку райдержадміністрацію. Після приходу до влади Януковича залишив посаду за власним бажанням і з 2011-го працював комерційним директором підприємства, яке займається виробництвом алкогольних напоїв. З липня 2014 року доброволець, військовослужбовець розвідувальної роти 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. А з жовтня цього ж року на позачергових парламентських виборах був обраний депутатом до Верховної Ради по 163-му виборчому округу міста Тернополя. Одружений, виховує сина та 3 дочок. Тож вітаю вас, пане Тарасе. Минулого тижня народні депутати підтримали пролонгацію закону про особливий порядок місцевого самоврядування на Донбасі. У своєму виступі з трибуни Верховної Ради ви різко розкритикували цей законопроект, продовження пролонгацію власне цього закону. Чому? Насправді це не позиція сьогодення. Цей закон приймала Верховна Рада попереднього скликання, і він мав закінчити свою дію рік тому назад. І я думаю, вся країна пригадує події, які були рік тому у нас в парламенті. Це тоді, коли було силове протистояння, коли були навіть димові шашки в парламенті. Власне, таким чином ми тоді намагалися не дати можливості продовжити дію цього закону для того, щоб ті норми, які, на нашу думку, є надзвичайно критичними сьогодні для нашої незалежності, а це надання фактично автономії для тих окупованих територій, які сьогодні вже нарешті визнані окупованими, це для можливості амністувати, а це не те, що потрібно приймати якісь окремі рішення. В цьому законі чітко передбачено, що держава не буде мати права будь-якого кримінального переслідування за вбивцями, які вбили тисячі українських військовослужбовців, добровольців, мирних громадян країни. І тоді, незважаючи на те протистояння, Верховна Рада продовжила на рік. Що відбулося минулого тижня? Відбувся ще більший цинізм. Це вже не пролонгація на ще один рік, а його продовжили до кінця наступного року. Чому так відбулося? Тому що я переконаний в тому, що існують домовленості між сьогодні правлячою коаліцією в парламенті, їхніми очільниками, безпосередньо президентом, з тими політичними силами, які хочуть зробити реванш, отримати цей реванш в країні. І ми пригадуємо, що на наступний жовтень 2019 року у нас відбудуться парламентські вибори. І по тому, як відбувається сьогодні інформаційне вже повернення інформаційної небезпеки, власне, через закупівлю телерадіокампаній фактично російськими агентами, людьми, які привели цю війну, принесли цю війну на нашу територію, ми припускаємо, що вони опиняться в наступному скликанні парламенту. І от це вже може скласти ту небезпеку, яку сьогодні нас пробують приспати. Що ви не переживаєте, цей закон не запрацює, то амністія не відбудеться. А наступний парламент, якщо дійсно так станеться, що отримують більшість реваншистські сили, вони зможуть вже цей закон провести. І тоді відбудеться те, що про що я говорив власне з трибуни, коли українські військові вже сидять по 2-3 роки за ті події, які мали місце на Донбасі в 2014-2015 році. А всі ті, хто вбивав, хто воював з нами, вони навіть не будуть притягуватись до кримінальної відповідальності. Тобто ми їх амністуємо, і наступний склад депутатів, який власне запрацює з жовтня, будуть мати 3 місяці, щоб так, або ще раз продовжити. Вони, я думаю, вони не будуть його продовжувати. Вони просто пом'якшать саме тіло закону, і вони допоможуть за цей закон, щоб він запрацював. Ну, власне, про роботу на сесійних засіданнях. Минулого тижня ви не пропустили жодних засідань, але щодо вашої участі, то за даними сайту Верховної Ради України, ви пропустили більше 18% сесійних засідань, із них 64% без поважних причин. Зазначимо, що це найбільша кількість пропусків серед усіх мажоритарників Тернопільщини. Чому? Кожна статистика, вона це є дуже
такий гарний, така гарна річ, яку можна проаналізувати з різних сторін, як поганого, як і доброго. Якщо взяти загалом і взяти загалом порівняти з іншими народними депутатами, ви абсолютно праві. Перші мої пропуски, які мали, напевно, найбільшу кількість пропусків не тільки пленарних засідань, але й пленарних днів, це був перший рік моєї діяльності. І вони були пов'язані з тим, що тоді дуже багато часу я проводив разом в складі свого підрозділу в розвідроті 128-ї бригади в Дебальцево, який на той час базувався. І, власне, навіть перед самим виходом я 2 тижні підряд пленарного засідання відбував там безпосередньо зі своєю зброєю в складі підрозділу, тому що я на той момент не міг добитися в парламенті, не міг добитися зустрічі з президентом для того, щоб донести ту правдиву ситуацію, яка була в Дебальцево, для того, щоб було прийнято рішення або підрозділ виводити і все угрупування військ, яке там було, і зберегти життя наших хлопців, або його підсилювати. На жаль, тоді не почули, і тому для мене було найкраще рішення, на мою думку, прийнято. Я написав відкритий лист, тоді мої колеги-депутати його поширили, це люди бачили, про те, що я прийняв рішення повернутися в склад свого підрозділу, де я перебував до 8 лютого, до фактичного моменту. То можемо сказати, що ці пропуски, що вони були на сесії, ви були на Донбасі. Але також ви, як депутат, який отримав мандат на мажоритарному окрузі, мали би також здійснювати роботу для тернополян. Які обов'язки народного депутата? Давайте подивимося. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Ми працюємо на центральній площі міста Тернополя, і питання до депутата Тараса Пастуха можуть поставити всі охочі. Ось ми вже чуємо перше запитання. Прошу. Чи відомо вам, скільки учасників АТО на сьогоднішній день перебувають на земельній черзі, на отримання земельної ділянки під індивідуальне будівництво в місті Тернополя? І як народний депутат від міста Тернополя, чи готові ви підтримати і простимулювати процес розширення меж міста Тернополя, оскільки цей процес зараз у Києві перебуває на підтримці, для того, щоб забезпечити учасників АТО відповідними земельними ділянками. Щодо запитання, ці реєстри вони ведуться органами місцевого самоврядування, і наскільки мені відомо, вони постійно змінюються. Тобто кожного дня додаються нові хлопці, які повертаються, які підписують контракти і потім вже припиняють дію цих контрактів, які власне стають на чергу. Наскільки мені відомо, також власне біля Тернополя недавно було виділені достатньо велика кількість власне земельних ділянок для таких хлопців, для безпосередньо військових, волонтерів. Тому частково питання воно вже навіть вирішене. Ми хочемо повернутися до ваших обіцянок. За інформацією порталу «Слово і діло», ви виконали 22% своїх обіцянок. Це 2 з 9. Одна з тих обіцянок, яка ще в процесі виконання, це побудова сміттєпереробного заводу у місті Тернопіль. Скажіть, що завадило за 4 роки вам реалізувати цей проект, які були намагання, і що маємо тепер? Адже, в принципі, 28 вересня голова Тернопільської обласної державної адміністрації передав ці землі у користування житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради, тобто, в принципі, сертифікований полігон у Малашівцях Тернопіль вже має. Ви правильно сказали про те, що власне останніми днями була така земельна ділянка передана. На протязі останніх 2 років в мене було, якщо я не помиляю, 7 чи 8 зустрічей з інвесторами, які шукали безпосередньо в Україні місце для будівництва і сміттєсортувального, і сміттєпереробного заводу. І в них всіх була зразу чітка вимога. Вони хотіли їхати і спілкуватися з тими громадами, де вже є відведена земельна ділянка. Тому що вони, коли бачили проблему в Львові, вони розуміли про те, що така проблема може зачепити кожне місто, коли вони почали аналізувати і бачити про те, що фактично всі полігони, які є сьогодні в Україні, вони не те, що не сертифіковані, вони не мають будь-якої переробки. Тобто все фактично звалюється, те все, що сьогодні продукує населення. І, на жаль, запропонувати таку ділянку в межах Тернопільської області, не лише Тернополя, а в межах області, не було можливості. І, напевно, я розумію тут міську раду,
в цій історії, тому що розмістити такий завод чи такий полігон у межах міста відповідно до санітарних норм це неможливо. І для того потрібно було, щоб обласна адміністрація прийняла таке рішення. Я вітаю адміністрацію з тим, що нарешті ці документи підготовлені, таке рішення прийнято. І якщо сама громада Малашівців також буде готова, тому що без людей там точно не можна. Так, це була ваша обіцянка. Які далі будуть ваші дії, коли ми вже маємо законодавчі підґрунті до того, щоб інвестора залучати, нехай він там працює? Я тепер готовий підняти всі ті контакти, і якщо в людей не змінилося бажання і вони не почали вкладати кошти в інші області, то також їх направити суди безпосередньо до керівництва області, до керівництва міста, тому що їм, власне, двом потрібно реалізовувати ці проекти. А моє сприяння – це допомогти організувати ті зустрічі. Напередодні ми влаштували відкритий мікрофон у центрі Тернополя і запитали тернополян, чи є у них претензії, зауваження чи подяка до їхнього народного депутата. Давайте почуємо. Позитивна думка про нього. Наприклад, в 15-й школі навчається наша дочка, то там якесь обладнання, так, для школи? Так. Він допоміг, щоб отримала школа. Два кабінети, точно знаю, біології і хімії. Якщо я не помиляюсь, завдяки його, ну, скажімо, в тому числі його зусиллям, були обладнані. Погане ми просто не знаємо. Ну, тобто сказати там, що він там щось не доробляє, я, чесно кажучи, навіть і не знаю, які обов'язки представника Тернопільської громади в Верховній Раді. Проблема з вирішенням сміття побутових відходів. Що ще? Проблема забудови парків міста Тернополя. Це актуально. І взагалі масового будівництва. На дороги завжди проблеми, тут нічого з тим не зробиш. Гроші виділяються, а що вони ремонтують, я не знаю. Вони скільки озеро ремонтували? Півроку. І що, і далі асфальт потріскав. Або необ'їзний міст, скільки він там вже, 2 роки стоїть неремонтований. Дороги, ну, наприклад, підвищення транспорту, тарифів, ну, підвищення не проблеми, але цей транспорт, ці тролейбуси повинні бути всі нормальні. І водії повинні їхати не так, як худобу везуть, а як людей. Тобто, якщо підвищення тарифів, не повинно відповідати якості послуг. Щоб не було хаотичної забудови, щоб будували нові мікрорайони. Не вирубувалися парки, не парки, забудовувалися не... парки, так. Це питання саме таке. Основне. І низькі зарплати в Тернопільській області. Йде засідання Верховної Ради. Я щось ніколи не чув, що він виступав. Ніколи. З 86-го року будували обласну бібліотеку. Розумієте, дійшло до того, що обласна рада, як власник, передали міській раді. І що там міська рада вирішить зробити, ну, поки що невідомо. Ми почули знову запитання про кількість виступів, також Гаївське місто, дороги. Ну, власне, тут багато те, про що запитували люди, власне, відповідальність місцевої влади. Але чим можете допомогти, що ініціювати ви? Тому що питання з Гаївським мостом, ми знаємо, що могла б держава чи мала б, напевно, допомогти, і також обласної бібліотеки. Процес передачі місту також десь гальмується зараз в кабіні. Яка ваша позиція щодо цих таких речей, на яких ви можете вплинути? Буквально півроку тому, я думаю, що тернополяни мали можливість тоді побачити на телеканалах, в Тернополі відбувалося виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради, безпосередньо в якому я брав участь, і тоді, власне, і міський голова, і голова обласної адміністрації, і я, як народний депутат від округу, ми внесли пропозицію в частині, там цілий ряд пропозицій, в тому числі це і бібліотека була, і архів, і ми якраз тоді говорили про Гаївський міст, тому що на сьогодні це не проблема Тернополя, а це питання якраз за навантаженості транспортного сполучення України і різних країн Європи. І сьогодні навантаження – це, власне, несе місто Тернопіль. І місто Тернопіль, напевно, чи не єдине місто, обласний центр в Україні, яке на своєму балансі тримає об'їзну дорогу. І те, що зараз прийнято рішення урядом про будівництво нової об'їзної дороги, яке би могло зменшити навантаження, але на моє переконання, що все-таки держава повинна допомогти сьогодні нашій громаді і виділити ці кошти. І тоді було це рішення прийнято. Тоді ви ініціювали певне звернення? Це і звернення було, це навіть спільне, тоді було звернення всіх. Що власне, було вже відповідь? Комітет підтримав це наше звернення і направив відповідно на реагування до Кабінету міністрів. На жаль, в проєкті бюджету на наступний рік вчергове це було проігноровано.
щодо бібліотеки, чи має вона бути в місті і чи можливо пришвидшити цю передачу на балансі держави до міста? Це питання вже розглядалося, напевно, кількома скликаннями обласних рад. Як правильно зробити так, щоб ці бібліотеки були добудовані? І я ще, будучи депутатом обласної ради, якраз тоді підтримував ініціативу про те, що бібліотеку потрібно передати місту, але перед тим або добудувавши її, або знайти інший спосіб, як допомогти місту, тому що ця бібліотека в такому масштабному вигляді, як вона є сьогодні, навряд чи вже потрібно. Місто хоче прийняти навіть недобудовану, але так. Питання, що не дають. Ця бібліотека вже може бути таким сучасним поєднанням і друкованої бібліотеки, і електронної бібліотеки, і цілого різновиду сервісу того, який сьогодні місто, як влада, повинна надавати своїм громадянам. Тому я не те, що на словах «за», а я тоді ще як депутат обласної ради це підтримав. І сьогодні також, коли це питання розглядалося тоді на виїзному комітеті, також підтримав. Зараз можна повторити звернення чи нагадати урядовцям, давайте пришвидшимо цю передачу, щоб місто вже щось могло робити? Я думаю, що якщо завтра, післязавтра до мене надійде звернення від міського голови, від голови обласної адміністрації, відповідно з таким клопотанням, воно на протязі дня-двох буде адресоване до Кабінету міністрів і зачитане в стінах парламенту. Власне, тепер про гроші. Як розподіляється субвенція на округи депутатам-мажоритарникам? Є два види депутатів. Одні – це ті, які готові проголосувати, напевно, за будь-які питання, які вносяться, яким дають роздруківку питань порядку денного із галочками, за що голосувати, за що не голосувати. І вони цілий рік так і, напевно, і голосують. Єдине питання, над яким всі зосереджують свою увагу, це питання бюджету. І отут є депутати, які безумовно підтримують цей бюджет, і як наслідок за це їхнє мовчазне голосування, вони отримують можливість отримати оцього підкупу. Спочатку підкуповують депутата, а потім депутат йде на округ. Тобто це державна субвенція, це визнано вже більшістю громадськими організаціями, які контролюють власне це питання, про те, що це є прямий підкуп народного депутата, і далі він має можливість в цей самий спосіб підкуповувати виборців, розказуючи, що це ніби він зробив. Хоча тобто, насправді, навіть якби це депутат податки... був в опозиції, а не в коаліції, він якщо але голосував він і підтримував за бюджет, і ви це можете побачити депутатські групи, які декларують, що вони в опозиції. Насправді вони голосують за бюджет і вони отримують ці субвенції на свої округи, навіть якщо він постійно критикує владу. Я є депутатом, який читає цей бюджет. І якщо я бачу, що в бюджеті на цей рік, який ми зараз маємо, на минулий рік, Тернопіль грабується в спосіб того, що на Тернопіль дають додаткові витрати, отримання освіти, отримання медицини, коли Тернопіль змушений зі своїх коштів, за ті, які повинен будувати дороги. В нас є підтвердження ваших слів від міського голови Тернополя, який після сесії міської ради нам прокоментував ситуацію з виділенням коштів з міського бюджету на заробітну плату бюджетникам. Давайте почуємо. Вже неодноразово ми говорили про те, що є проблема з фінансуванням заробітної плати працівників бюджетної сфери. Це освітяни, це працівники медичної сфери, які недофінансовані державою. Сьогодні ми пішли такий непопулярний крок. Ми змушені були забрати кошти, які передбачалися на будівництво спортивних об'єктів, на придбання автобусів, на ремонтні роботи і на ряд інших таких великих проєктів, сприймати ці кошти для того, щоб виплатити заробітну плату вчителям, освітянам і також медичним працівникам міста Тернополя. Зокрема, сьогодні на виплату заробітної плати працівникам освіти спрямовано 8,6 мільйонів гривень, на оплату нервносії 1 мільйон. На зарплату працівникам медичної галузі 11,3 мільйона гривень. Зараз ми змогли виділити стільки коштів, які були наявні в бюджеті на даний час вільні. Тобто ми забезпечили лише частину коштів. Взагалі, навіть враховуючи внесені зміни, ще додаткова потреба по заробітній платі становить 36 мільйонів. З них охорона здоров'я 15 мільйонів, освіта 16,9 мільйонів і ПТУ 3,9 мільйона гривень. Ми все ж таки розраховуємо на те, що ми отримуємо частину коштів з державного бюджету, оскільки це прямий обов'язок держави. Отож, ви почули, що у міста є проблеми з заробітними платами бюджетників, медичної та освітньої субвенції не вистачає. Чи були ваші, зокрема, якісь звернення до уряду чи відповідних профільних міністерств, щоб дофінансувати? Адже ми сьогодні всі тернополяни маємо страждати через нестачу субвенції і не робляться двори, призупинили інші ремонтні роботи. В чому справа? Міський голова напередодні прийняття бюджету минулорічного, він звертався до мене з приводу внесення цілого
цілого ряду поправок до державного бюджету і змін до законодавства, яким, власне, передавалося ряд видатків на місцеві бюджети. І всі ці пропозиції, які він надав, я оформив у вигляді депутатських поправок і, власне, вніс до законопроекту бюджету і до інших законопроєктів. На жаль, вони, жодна з них не була підтримана, і тому, як наслідок того, я і не голосував за проект державного бюджету на цей рік, в якому ми зараз живемо. Як наслідок, я не можу сьогодні звернутися за тою субвенцією і принести тернополянам. Але з іншої сторони, я насправді можу сьогодні сміло дивитися в очі кожному своєму виборцю, тому що я не розміняв свій піар на інтереси тих громадян, які сьогодні потребують як медикаментів, так і покращення благоустрою навколо своїх міст, так і своєї зарплати, яку вони сьогодні вже не можуть отримати. Ну, повернемося до субвенції так соцеконом, яку отримують всі мажоритарники. Зрозуміло, якщо ви, напевно, не підтримаєте цей проект бюджету, вона буде меншою, ніж у тих депутатів, які підтримують. Все ж таки, на що плануєте її потратити? Чи вже у вас є якісь проекти, пропозиції, на що ви розумієте, що треба виділити ці гроші? Насправді, жодного року не підтримуючи бюджет, в мене була можливість звертатися до тих депутатів, які його підтримували, які мали право скористатися не юридичне право, а таке право якби договорняка цього парламенту з Кабінетом міністрів. І я їх просив про те, щоб частина коштів їхніх, які вони могли направити на свої округи, а частина з них є навіть депутатами-списочниками, і вони допомагали Тернополю, це було і минулого року, і позаминулого року, і ці кошти спрямовували на ремонт наших шкіл, на поліклініки. Ці кошти спрямовувалися минулого року. Зокрема, ми спільно з міською радою прийняли рішення про те, що ми закупили інтерактивні дошки для наших шкіл. Для, власне, те, що говорили в запитанні, для класу хімії, біології, для початкових класів наших. Якщо буде і надалі виділятися субвенція, я вважаю, що не депутат повинен вирішувати, на що давати ці кошти, а, власне, міський голова і депутати міста, вони знають краще ті потреби, тому що вони ще ближче до виборця, вони, в них значно менші округи, вони цих людей бачать, цих виборців, моїх виборців, вони бачать кожного дня. То ваше бачення, моє бачення передати їм, дати їм можливість приймати рішення щодо подальшого розподілення цих коштів. Ми тепер почуємо ще одне запитання. До нас звернулася Юлія Мамчак щодо запитання про те, що зверталася до вас з приводу торфяних котелень та забудови парків і, власне, не дочекалася певної відповіді, певного рішення з вашої позиції, певних звернень. Коли почалася боротьба за торф'яні котельні, ініціативна група з Тернополя відвідувала його і просила допомоги в вирішенні питання. Збирали підписи в таких вимогах, як він просив, там 300, 400, 500 штук, і не отримали жодної відповіді, або так, або ні. Крім того, він знав, знали всі про генплан, який ухвалили цього, цієї каденції. Жодних скарг, звернень, зауважень від нього по з приводу того, що стільки землі, парків, зелених зон відійшло від комунальних меж міста, теж не було. Тобто він знав мінімум три проблеми. Це дуже багато парків відійшло і торф'яні котельні в Тернополі. До нього з ними приходили. Чому він не допоміг? Одне питання. Перше питання з приводу парків. Не те, що я не дав відповіді, мною зареєстрований законопроект в Верховній Раді щодо продовження дії мораторію на зміну призначення земель рекреаційного призначення. Тобто там, де є наші сквери, там, де є наші парки, в разі прийняття цього закону жоден орган місцевого самоврядування в Україні не зможе на місці того, де зараз ростуть дерева, де зараз є клумби, де наші є парки, щось забудувати. І тому я прийняв для себе рішення не точково боротися з якимись питанням, тому що насправді в Тернополі є депутати від самопомочі, які з людьми завжди були в парку, про які ми зараз говоримо, які завжди їх підтримували, які були в тих протистояннях, навіть силових. І я думаю, що пані, яка задавала це питання, вона може це підтвердити. Народний депутат повинен використати свої можливості для того, щоб такі речі вирішувати вже на рівні закону, на рівні держави. Якщо ми говоримо про парки, то можливо так, але торф'яні котельні – це, власне, така в нас місцева. Чи то проблема, чи не проблема, так, тому що є громадськість, яка проти.
є влада, які начебто за. Яка ваша позиція і чи можна щось ініціювати звернення, аби скасувати, або навпаки говорити з людьми, що це необхідно? Це як людина, яка працює в Комітеті національної безпеки і оборони, я розумію, що енергетична безпека, вона є також одною з пріоритетних. Насправді, я свого часу був головою адміністрації, я сам підтримував такі ініціативи з приводу альтернативних опалень, які в нас можуть відбуватися різних. Чи це є навіть з використанням електроенергії, чи це є використання виробництва сільського господарської продукції, чи навіть того самого деревини чи торфу. Але є інше питання, це питання власної екології і здоров'я людей. В світі є дуже багато прикладів, де котельні працюють і на торфі, і навіть працюють на побутовому смітті. І особисто наші депутати, я не був поїздити, але поверталися з міст, де в центрі японських міст, в центрі німецьких стоять заводи, які спалюють сміття, виробляють енергію, і викиди, які від них йдуть, абсолютно в межах тих екологічних норм. Тому, напевно, проблема не в котельні, а що потім в результаті ми отримуємо з тої котельні. Якщо вона не відповідає тим стандартам, ну, я б, напевно, радив тим, хто реалізовує цей проект, вкласти в це гроші і зробити так, щоб людям не шкодити. Але нам треба також думати, яким чином зменшити свою залежність від Росії. І якщо такі проекти вони будуть реалізовуватися і з компромісом з людьми, то я тільки буду їх підтримувати. Хочу наголосити, що нещодавно також порталу «Руху Чесно» ви в інтерв'ю зазначили, що мажоритарка, не підтримуєте вас на мажоритарку, тому що ви не можете таким чином виконувати загальні функції, ви або тут, або там. І мажоритаркою, і проблемами міста має займатися місцева влада. Зараз ви на такій же позиції. Складно депутату вирішувати і загальнонаціональні питання, якщо ви, власне, і працюєте в Комітеті національної безпеки і оборони, це питання загальнодержавне, і опікуватися ще дрібними питаннями міста, тому що ви депутат по округу і, в принципі, поки що такі повноваження і обов'язки у вас є. Кожному депутату потрібно чи через округ, чи навіть якщо він пройшов список, працювати завжди з тим містом, де він проживає, де проживає його сім'я. І це я і роблю. Незалежно від того, чи я мажоритарник, чи я би пройшов до парламенту по списку. Я підтримую надалі цю позицію, тому що насправді ми сьогодні, якщо ви пригадаєте результат виборів до цього парламенту, напевно, вже більшість наших громадян забули, на цих виборах переміг Народний фронт, отримавши перше місце. Але БПП отримало в два рази більшу фракцію за рахунок фактично скупки мажоритарних округів. Тобто це завжди дає оця мажоритарка можливість політичної корупції тих, хто при владі, знов отримувати владу після наступних виборів. І якщо так далі буде відбуватися, ми ніколи не очистимо політику і до влади не прийдуть ті люди, які готові сформувати свою чесну команду, представити позицію цієї команди для виборців, отримати право влади і відповідно його реалізовувати. Тому я і надалі буду. Я за виборчий кодекс, я проти того, що в нас була мажоритарна система. І насправді депутат, він дійсно, якщо сьогодні стоять в пріоритеті для мене це питання війни, це питання наших військовослужбовців, з ними найкраще спілкуватися безпосередньо там на лінії фронту. З ними треба спілкуватися в судах, де вони зараз знаходяться, і їм надавати і юридичну підтримку, і принаймні інколи і моральну самопідтримку. Тому дуже часто потрібно їхати на схід. В той же самий час я розумію, що страждає округ, який також, де люди хочуть прийти, і інколи навіть розуміючи, що вони не вирішать проблему, тому що ця проблема стосується місцевої влади, але їм інколи хочеться просто навіть поспілкуватися для того, щоб їх хоча б просто вислухали з тою проблемою. Тому потрібно і бути тут. З іншої сторони, потрібно бути в Києві і напрацьовувати законодавство, тому що це є фактично одна з головних функцій народного депутата. Тож я вам дуже дякую. Це була програма «Виборчий округ». Нагадую, що ми спілкувалися з народним депутатом Тарасом Пастухом, який перший погодився взяти участь у нашому проєкті. І принагідно нагадуємо нашим народним обранцям, що чекаємо вас у нашому ефірі.